В Україні почали діяти нові правила гри щодо обслуговування внутрішньодомових газових мереж. Відтепер їхніми власниками є самі мешканці багатоквартирних будинків. Що робити, аби не залишитися без блакитного палива, ми вирішили дізнатися в одній із керуючих компаній міста. До 2016 року обслуговування внутрішньодомових газових мереж займалися облгази. Ця послуга була закладена в тарифі. Та зараз ситуація змінилася. І власниками газового обладнання всередині будинку є самі мешканці. Облгази ж мають тільки функцію постачальників блакитного палива та можуть відключити газ в разі аварійної ситуації. А для подальшого ремонту необхідно укласти відповідний договір на обслуговування мереж. Такі нововведення набрали чинності з 1 травня цього року. І «Запоріжгаз» вже розпочав сповіщати абонентів про ці зміни та їх наслідки. При відсутності договору на технічне обслуговування внутрі домових газових сітей газ підлежить відключенню. Тобто запрещається там подавати газ в дом, якщо цього договору нету. Уже в сіті багато інформації, відключені дома, в місті порядка 53 домів. Документ може бути укладений як із «Запоріжгазом», так і з будь-якою компанією, яка має на ці роботи відповідну ліцензію. Задля зручності своїх абонентів у керуючій компанії «Мрія» пропонують включити до послуги з управління будинком статтю з обслуговування газових мереж. Але для цього потрібно укласти новий договір зі співвласниками. В конкурсній документації, составляючих услуги по управлінню дому в нашому, відсутствує составляючі услуги, обслуживание внутри домовых газовых систем. Чтобы туда внести, в этот договор, требуется опять согласие совладельца. Поэтому мы уже разослали всем совладельцам информационные листовки, дабы не дожидаться до момента отключения дома или каких-то аварийных несчастных случаев. Арам Калоян також зазначає, для мешканців будинків, які обслуговує керуюча компанія «Мрія», заключення цього договору не означатиме додаткові витрати. Ця стоїмость залишається, стоїмость управління у нас залишається стільки ж. Тільки тут міняється виконавець. Якщо раніше, як говориться, завжди там це був «Запоріжгаз» в лице і поставщика газу, і технічне обслуговування цих сітей в одному договорі, а ми внутрі було, а зараз два договори. Тож, дійсно, договори варто укласти якомога швидше, щоб в разі виходу з ладу газових мереж людям не довелося сидіти без блакитного палива, яке «Запоріжгаз» просто відключить.